Доброго мирного дня вам. Здається, знову нова. Знову Санторіні. В грі все без змін. Знову якась абсолютна гедота. Навіть коментувати не буду. Хочу звернути увагу на минулу подію. Повна якась маячня була. Закрито було все для того, щоб отримати останню нагороду. Не були закриті деякі позиції, але моя думка, тут як мінімум 0 в нагородах був не добавлений. Гадаю, це було зроблено спеціально, так як додавався дуже малий дріб'язок в нагороди. Навіть якщо додати ліцензію, все одно не вистачає, щоб забрати останнє. Не знаю, наскільки це була помилкою. Більше схиляюся, це була помилка і спеціально так зробили. Або навіть без помилки було спеціально так зроблено. Плюс знаю, в когось були події, там де в останній коробці було 1000 жема в нагородах, великий пакет на Мадейру, ще якісь там нагороди. Тобто, якщо брати мою подію, мені потрібно було накрутити ліцензію 6%. Невідомо, скільки б на це лягло 1000 перлин, щоб знайти 6%. І все одно мені б не вистачило дістати останню. Тобто мені перлини в останню не дають, взагалі не дають перлини. Але при цьому я повинен витратити декілька перлин, щоб знайти ліцензію. Знайшовши ліцензію, все одно не отримую наступну. Останню, точніше. Дуже хочеться нагнути матів вам, власники гри цієї. Але і так я вже інколи переходжу межі деякі, які не можна переходити, тому нічого казати не буду. Гравці цієї гри і так знають, як скотилася ця гра, до якого не рівня взагалі. Тому цей раз бачу, в мене в колесо не саме дороге і не саме дешеве. Знову кажу, як видавали ці щоденні нагороди, якщо не всі гравці їх отримали. Як таке може бути? Заходжу кожен день, майже сидиш в грі, не вилазячи, і при цьому все одно тобі не дістаються якісь нагороди. Ще якась
Та да. Зустрічаємо. Зустрічаємо. Сарган Ійський у нас нова. Сарган Ійський. Дякую. Звернули увагу на те, що не прокачую човник. Дякую вам велике за любі підказки, які ви мені підказуєте. Але знову ж кажу, до сих пір не знаю, що цей човник дає. Якось воно так непевно. Цей човник тут прописаний. Про човник нічого майже не написано. Не прокачую човник. Гадаю, на щось інше більше знадобиться. Так як зараз, от до прикладу, буде нова. Є нова епічна. Де воно це? Гедотне. Якщо прокачав би човник, не вистачило б на прокачку нової. Або цієї, або наступної. Тому човник саме зараз не качаю. Буде до біса багато жетонів, прокачаю, звісно, той човник. Коли вже буде деякий певний запас жетонів. Знову у нас якась гедотна подія. Гедотний квест якийсь у нас. Один гедотний квест закінчився. Почався інший гедотний квест. Від гедотнів власників цієї гри. Квест на добу розрахований. Сама подія. Дають мені в останній 500 жема. 100% впевнений, в мене не сама топова подія з останньою нагородою. Топам не можуть давати 500 жема. Звісно, в когось буде більше. Але, гадаю, мабуть, і не найгірша в мене остання нагорода. Нової взагалі не дають. В моїй події декілька нових. Здається, такого жаху ще зовсім не було, щоб давали так 1, 2, 3, 4, 5. 5 нової за всі коробки. Дають знову якісь гедотні монети. Минути. Серія з битв 3х це взагалі провально. Між іншим, вчора все-таки зробив серію за підряд, дві підряд. Приманка була 3-го рівня в мене, не 3-го, а 6-го. Не вибачаюсь. Зробив 6-й рівень приманки і вже зміг закрити битви. Велике дякую гравцям мого клану за допомогу. Велике вам дякую. Також намагаюся по можливості вам допомагати. Як знаннями, так і іншим чимось. Поїхали. Сарган Ійський. Нагороди. Майже гедотні. Серія там десь була. Для найкращих.
Не можна цю позицію назвати для найкращих, незрозуміло, чому так називають. Це не сама складна позиція в цій події, в подібних подіях. Чому називають для найкращих? Логіка відсутня. Нова, як ніколи. Перше закидання і попадається нова. Ніколи в мене такого не було. Сарган Іський. 8 зірок. Непогано. Як на той момент, коли немає взагалі приманки. Бета, бієта, вибачай. Деркос. Засоби номер 1 проти лупи за рекомендацією. Кожен день гадаєш, як можна так опускати гру з кожним днем. Все більше і більше. Гарна така медалька. І з кожним днем гра опускається все нижче і нижче. І знову ж таки, кожен день гадаєш, як можна ще більше гірше. І все одно. Власники гри все більше і більше з кожним днем цю гру знищують. Незрозуміло, а чому в мене висвітилися ці дві приманки? Яке вони мають відношення? Однакова назва. Перед цим, здається, дві різні назви було. Потрібно буде відео передивитися. Мені здалося, була назва двох різних приманок. Якось з періодичною частотою, випало слово з голови, питають за КП, клановий пакет, коли відкривати, як використовуєте. Ще раз нагадую, казав, можливо не так часто, але як мені здається, дуже часто це кажу. Не знаю як на відео, але своїм гравцям в переписках дуже часто це кажу. КП. Зараз ми маємо КП 11, там де була нова легендарна. В цьому КП буде одна тільки та минула легендарна. Все. В цьому КП більше нічого не буде, окрім тієї нової легендарної. Нових приманок там не буде. Але я завжди маю надію, що колись нова
впаде, окрім тієї нової легендарної, яка була остання. Тому цей КП завжди відкриваю під якусь наступну нову. Ну от сьогодні можна було відкрити. Але забув про це. Можливо, потрібно було наглядно це зробити. Але наглядно робив це і показував. Нова, інша, додаткова не впаде. Падає тільки одна минула легендарна. Так само нагадую, коли відкривати цей КП взагалі. Ну, це, мабуть, більше стосується 10-го КП, звичайного КП. КП потрібно відкривати після 14-ї години. Це в нашому регіоні. Після 14-ї, як почалася подія, відкрили відразу КП, коли нова приманка. І тоді вже тільки починаєте виконувати саму подію. Якщо виконувати подію, як я зараз, тобто вже дістати приманку, вона вже є в наявності, і відкрити клановий пакет, то нової не буде вже. Є маленький якийсь відсоток, що вона буде, але він дуже-дуже малий, цей відсоток. Так само ще додатково намагайтеся до кінця події цієї умовно не знімати новинка. Бачите, там висить новинка. Якщо зняти цю новинку, або поки що вона висить, то є великий шанс на цю новинку з якогось пакета цієї локації. Коли буде епічна, можливо, туди впаде нова епічна. Ну, або нова інша, люба якась. Якщо зараз зняти новинку, то ця ймовірність вже падає дуже сильно. І не забудьте знімати ці новинки, коли вже нової немає. Тому що наступні нові кланові пакети будуть також падати на цю минулі незняті новинки. Сьогодні нову не знімати новинку, коли завтра закінчиться нова, знімати обов'язково цю новинку. Здається, зрозуміло сказав, але й сам запутався, що сказав. Ну, якщо що, то перепитаєте, ще раз скажу, але здається, розжував. Це стосовно КП. Гадаю, дуже часто у гравців таке буває. Почали грати подію, впала нова, потім відкриваєте КП і вже нова не падає з КП. Це стандарт. Цього робити не можна. Відкрили КП і тільки потім почали грати вже саму подію. Цей КП, повторюю, не пам'ятаю, казав вже, не казав, 11 з легендарної, без різниці, коли відкривати. Так як я вже дістав зараз нову епічну, то не хочу відкривати. Все ж таки, жевріє надія, можливо, колись впаде з нього нова. Тому його відкрию на неділю. Або якщо нових не буде, що неможливо, сам відкриється в п'ятницю. Колись КП пропадав, якщо ми його не відкривали в п'ятницю, а потім змінили, і це добре вважаю. Власники гри роблять один крок в бік гравців і 100 кроків в мінус в бік гравців, від гравців. Така схема цієї гри. Щось дуже-дуже мале в плюс роблять, і щось дуже-дуже багато роблять в мінус. Так само з цим КП. Він не згорає, сам відкривається.
Ця інформація відома. За КП маю на увазі. Хто мене дивиться, топові гравці, звісно, це так дуже набридлива інформація. Але той, хто не знає, знову ж таки кажу, моя діяльність направлена на незнавців більше цієї гри. В цій грі наскільки багато різних заморочок, і заморочки тільки збільшуються. На перший погляд це дрібниці якісь, але ці дрібниці в більшості своїй дуже-дуже багато впливають на перебіг гри. Коли знаєш ці різні дрібниці, можеш якось в грі десь щось обіграти, виграти, а коли не знаєш, то повний буде жах в грі. Будеш постійно намагатися десь щось виграти, десь щось посіти якесь місце, будеш постійно все в ноль грати. Так, серія в мене є. Пройшли гидотні нагороди. Потрібно було давно вже зайти сюди і відкривати завдання. Нам потрохи, як видно, дають нову навіть. Дають навіть нову. Бачу, нам повторюють схему, яка в нас була деякий час назад. Не забувайте робити те, що я вам казав, і помилки не робити, як я зараз зробив повторно. Як тільки отримали ці гидотні монети, відразу відкривайте завдання. Тому що повторно прийдеться виконувати завдання. $40. Вже є якісь монстри. Мої вітання нашим кланам. Мої вітання гравцю. Дуже приємно гравець підтримує деяке наше братство. Такі позначки в свій нік вставляє дуже мало гравців, але дуже приємно зустрічати таких гравців, людей, які якось об'єднуються, долучаються до чогось. Особисто я за любий кіпіш. Коли бачу подібних гравців або людей, дуже приємно. Таке відчуття, моя подія на сьогодні закінчилася. Ці ще ці. Не знаю, помилково, так не помилково. Хотів сказати, впала одна приманка, а чому не другий рівень? Ага, одна ж впала всього. А потрібно дві до другого рівня. Вона ще навіть і не впала. Зараз тільки впала. 40. Ну, зробити рекорд 40, це, мені здається, нереально на другій приманці. Воїн, як ти здобув приманку? Через магазин? Не зрозуміло.
Ну, я вам про це казав. Ви якось мене, дивлюся, або не слухаєте, або неуважно інформацію сприймаєте. Що там ще прийшло? Прийшло ще якась гедота. Там десь були елітні в завданнях. Елітні потрібно швидко і відразу відкривати. Елітні дають дуже мало. І виконувати завдання, наловити елітних, а потім... Так, я нажав якусь маячню. Забув, у нас же ж сьогодні другий день події. Вибачаюсь, глядачі, але і я колись навіть дуже часто косячу. На даний момент займаю ваш час. А ти чому обрав цей поєдинок? Серію ще не закрив. Цікаво дуже, як ти серію не закрив. У нас вчора подія була на цій локації. Я зайшов в поєдинок, гадав одночасно кланову 8х закрию. І щоб, як вам по схемі не розказував, не знімати новинку з приманки. Якщо б я зайшов від берега, так званого, мені прийшлося б вже зняти новинку. Якщо заходиш через поєдинок, здається, новинка не знімається. Ну це тільки здається. Забираю навіть передостанню в подорожі. А поєдинок можна зіграти тільки через подію. Мої вітання нашому клану. Мої вітання гравцю. Добре, я зробив серію. І гравцю поєдинок не переб'ю. Який в тебе нік? Самооцінка в тебе так не занижена. Олегатор. Монстр. В мене декілька разів питали, як я повідомляю супернику, що я здаю йому поєдинок. А ніяк, от дана ситуація. Я просто ловлю рекорд. І я не можу ніяк йому повідомити, що я не перебиваю його. Раніше, першочергово, в грі були повідомлення, які більш доцільно повідомляли один одному гравці, що хочуть. Я не пам'ятаю вже, які там були повідомлення, але коли ті повідомлення писали, було більш-менш зрозуміло. Потім, через деякий час, знову ж таки, гедотні власники цієї гри ці повідомлення змінили на ті, які ми маємо зараз. 30к зловити. І ті повідомлення, які ми маємо зараз, вони майже не інформативні.
А точніше, мабуть, взагалі не інформативні. Тому, коли трапляється подібна ситуація, як зараз, ніяк не можна повідомити. Супер нагорода. Супер нагорода. Спалити 30 цих гидотних монет, щоб отримати 40 поселювачів. Супер і наступна нагорода. Супер нагороди в найкращій грі в світі. Не робити якісь рекорди, не робити якісь рекорди. Так, є деякі певні завдання. Хоча їх до 100 біса багато. Сміттєвих завдань. Буду виконувати. Ну і цікаво, так в події майже нічого не виконав, майже і наступне нічого не виконаю, але при цьому в мене 106 місце. Тобто це показує, що ця подія абсолютно нуляча, і гравці зараз не можуть вже нічого зробити в цій події.